Правоохоронці на службі, чемпіони у спорті. Дніпровські патрульні Тетяна Гнатюк і Владислав Ващенко стали призерами міжнародних турнірів з бразильського джиу-джитсу. Тетяна завоювала золоту медаль у Києві, а Владислав виборов срібло на змаганнях у Запоріжжі. Таке визнання дніпряни здобули в компанії 700 учасників із різних країн світу. Про трудові, будні і спортивні досягнення дніпровських поліціянтів В'ячеслав Коліш далі. Інспекторка патрульної поліції Тетяна Гнатюк зі спортом давно на «ти». На міжнародному турнірі із бразильського джиу-джитсу у Києві жінка перемогла в розділі кімоно у ваговій категорії до 57 кілограмів. Спортсменка розповідає, із дитинства займалася різними єдиноборствами, а вже на службі в поліції захопилася новим видом спорту. Я жила в маленькому місті, у нас там було, в общем-то, тільки дзюдо і самбо. Вот, и занималась дзюдо-самбо, а потом уже в рядах патрульной полиции у нас стали проводить соревнования по джиу-джитсу. Департамент это все начал активно поддерживать, организовывать нам и соревнования, и сборы. И мы могли принимать участие в гражданских соревнованиях, выступать за полицию. У патрульній поліції Тетяна служить не один рік, та застосовувати свої спортивні навички на роботі поки не доводилося. В роботі поліції, звісно, є разные и задержания, и все такое прочее, но у меня всегда были очень классные напарники, которые были, которые на шаг впереди. Поэтому мне не приходилось никого задерживать физически приемами джиу-джитсу. Колега Тетяни Владислав Ващенко лише третій місяць вивчає джиу-джитсу і вже досяг успіху. Виграв срібло на іншому міжнародному турнірі у Запоріжжі. Пішов з Танею, співробітницею, спробував, понравилося, почав ходити. І буквально після 2 місяців тренувань вирішив спробувати себе на соревнованнях. У кожному виді спорту є своя філософія. У бразильському джиу-джитсу воно полягає в боротьбі в партері, відзначає тренер спортсменів Ярослав Гудинович. Займаючись бразильським джиу-джитсу, ви можете для себе підтягнути партер, зрозуміти, як працювати з чоловіком, грубо говоря, коли ви упали. По статистиці 70-80% всіх конфліктних ситуацій закінчуються лежа на полу. Наш вид спорту якраз направлений на розвивати навики іменно коли ви вже внизу. Бразильське джиу-джитсу сьогодні на піку популярності в Америці та Європі. В Україні цей вид спорту тільки розвивається. У мене було старе бажання, щоб ми створили збірну силових структур Дніпропетровська, може бути, нашої області, куди могли вступити хлопці як з патрульної поліції, так і з інших направлень. Наразі спортсмени-поліціянти тренуються після роботи тричі на тиждень. Так готуються до нових стартів. Наступний з них – міжнародний турнір у Львові наприкінці березня. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опен'юз, телеканал «Відкритий».